В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гробенчук. Зараз вам розкажемо про те, як у Дніпрі працює центр допомоги врятованим. Сьогодні в наших гостях координаторка центру допомоги врятованим Надія Басіч та власне психологиня центру Ганна Тертинських. Вітаю вас, Ганна. Вітаю вас, пані Надія. Добре. Ну що ж, пані Надія, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про центр, як давно він створений, для кого, як він діє, його мету, цілі. Так, дякую. Центр допомоги врятованим – це проєкт, який створений за підтримки уряду та фонду ООН у галузі народонаселення. Таких центрів вже 4. Є ще у Києві, Львові та Запоріжжі. У Дніпрі він відкрився 18 серпня і, власне, там 2 місяці ми вже працюємо. Ми про що? Ми про допомогу в основному внутрішньо переміщеним особам, а також і місцевим жителям, тобто які наші послуги ми надаємо психологічно-соціальну допомогу. Тобто, якщо ВПО мають якісь запити, куди їм звернутися, ми можемо потреба в інформації. Тобто наші соціальна працівниця, соціальні працівники, вони інформують, тобто куди можна звернутися, по гуманітарку, за юридичними, тобто ми перенаправляємо в таких питаннях. Наша команда складається з соціальної працівниці, з кейс-менеджерки, зараз розповім, що це таке, да, і 2 психологинь, які працюють і з дорослими, і з дітьми. Власне, хто така кейс-менеджерка? Це спеціаліст з ведення випадку. Тобто, якщо до нас потрапляють люди зі складними ситуаціями, як постраждалі від гендерно зумовленого насильства, цей спеціаліст, вивчаючи потреби цих людей, може допомагати, допомагає там повести там, куди потрібно, да, там отримати медичну допомогу, а також юридичну допомогу, психологічну допомогу, тобто комплексну. Так, комплексну, тобто щоб людина менше травмувалася, ще раз через вже отримані травми, та могла там знайти, знала куди йти, тобто їй в цьому допоможуть. Власне, допомога постраждалим від гендерного зумовленого насильства – це наша така вузька ланка, в якій ми в основному і працюємо. Тобто саме з такими проблемами можна до нас звертатися. Бо наші спеціалістки також в цьому працюють, в цій темі. Так. То команда ваша складається з скільки вас людей? Ну, 4 людини і я як координатор, да, яка допомагає. На яку кількість, власне, людей, як правильно казати? Ну, не клієнтів, не пацієнтів. Клієнти або бенефіціари, так. Да. На яку кількість клієнтів ви зорієнтовані, розраховані? Ну, дивіться, досить важко так одразу сказати, тому що, наприклад, наші соцпрацівниці та психологині, коли ми працюємо з чергою, яка приходить на гуманітарну видачу, вони можуть одразу надавати послуги, такі як первинна психологічна допомога. Тобто одразу допомогти людині в черзі, і це вже буде там наша послуга, наша допомога. Також ми можемо брати на довгострокову допомогу психологічну. Тобто люди можуть, скільки їм потрібно буде, які постраждалі саме від насильства, вони можуть на нас полагатися. А до вас люди звертаються, чи ви також фактично можете шукати кому допомогти? Так, ми намагаємося зараз знайти ще додаткові джерела. Зараз ми просто працюємо в такому кризовому хабі, де знаходиться декілька організацій, які допомагають
також внутрішньо переміщеним особам. І, тобто, люди, які приходять на гуманітарну видачу, ми там з ними спілкуємося і пропонуємо наші послуги. Але також в нас є основне джерело, це наш номер, номер телефону, за який можна звернутися. А знаходимося ми на Крутогірному узвозі 21А, це центр сучасного мистецтва DCCC. О, тобто власне, також туди можна приходити. Тобто ми там знаходимося, наш графік роботи з понеділка по п'ятницю, з 10 до 16. От, але краще да, телефонувати також і домовлятися заздалегідь. Номер телефону ми розмістимо на нашому сайті сьогодні. Дякую вам. Пані Ганно, скажіть, будь ласка, чи кожному потрібна психологічна допомога і з якими проблемами вам доводиться працювати? Ну, перша психологічна допомога, вона потрібна кожному. Тому що людина, коли вона знаходиться у таких надзвичайних обставинах, які зараз в нашій країні, вона потребує швидкого відновлення, адже треба жити. Життя не можна поставити на паузу, не можна кудись відкласти, жити треба зараз, вирішувати якісь питання. І тому мінімальна підтримка, тому що перша психологічна допомога – це є мінімальна підтримка. Вона допомагає відновитися швидше людині. З чим стикаємось? Ну, якщо це стосується саме профілю нашого центру гендерно зумовленого насильства, насильства за ознакою статі, то постраждалі люди – то не лише тільки жінки. Жінки так страждають від насильства набагато частіше, то більше ніж 80%, але інший процент – то є чоловіки. Є постраждалі діти. І, на жаль, у нас невелика така мала культура психологічна у суспільстві, і люди, вони намагаються якось впоратись самостійно і не шукають ту допомогу. Тому що з таких незалежних якихось джерел, з спілкування з людьми, взнаєш досить багато історій. Але коли починаєш спрашувати, питати, а чи ти зверталась по допомогу, чи звертався, то люди навіть не знають, чи вони можуть розраховувати на допомогу, розраховувати на підтримку, розраховувати на те, що хтось буде за них і допоможе впоратись тим досвідом, який в них є. Скажіть, будь ласка, чи завжди, власне, людина розуміє, що взагалі ну, до неї вчиняється насильство? Пані Надія, мабуть, вам слово. Ми перед вами, перед ефіром про це говорили. Так, давайте трішки там розкрию термін. Да? Гендерно зумовлене насильство, воно в себе поєднує як і домашнє насильство, так і сексуальне насильство. І, наприклад, якщо роздивлятися там, сексуальне насильство, це не тільки зґвалтування, це й домагання, це й примушування до спостерігання і роздягання, і торкання. Тобто не завжди людина може взагалі зрозуміти, що вона стала постраждалою і що їй потрібна допомога. Тому, власне, наш центр для того, щоб допомагати таким людям. Це зрозуміло, що це дуже важка тема, і людина може не погодитися, але ми та, повторюємо, що не бійтеся до нас звертатися, все анонімно, все безпечно, тобто ми притримуємося таких цінностей. Чи доводиться вам наразі стикатися і, власне, працювати з людьми з деокупованих територій, які евакуювалися тільки ну, нещодавно? Так, звісно, у нас, власне, і там, за 2 місяці у нас зараз звернень 250, і ну, десь 90-95% – це саме внутрішньо переміщені особи, і там, велика частка – це саме деокуповані території.
Там відрізняються проблеми від, ну, скажімо, від звичайних територій, які не під окупацією були? Тут мені важко відповісти, бо ну, таку, я можу сказати, там, якщо так статистично там, по тих зверненнях, які у нас є, більшу частку займають це якісь такі соціальні, тобто там гуманітарна допомога та психологічна. Оце от такі дві основні проблеми. Я можу доповнити колегу і щодо цього питання. Вони відрізняються, специфіка людей, які не були під окупацією, і людей, які були під окупацією, воно відрізняється. Тому що там, де є безпорадність, там, де є беззаконність, воно провокує у людей такі найнеземніші потяги, і люди перестають боятись скоювати злочин. Тому, наприклад, коли люди навіть виїжджають, да, і проходять чисельні блокпости, ворожі блокпости, вони можуть стикатись з тими самими домаганнями, з погрозами, погрози, які носять сексуальний підтекст. І це також є гендерно зумовлене насильство. Тобто, якщо ми навіть не йдемо у тему зґвалтування, як такого, так, бо воно вважається найтяжчим серед людей, ну, таке є розповсюджене, то саме насильство, навіть якщо воно таке, да, людина може думати, що та нічого ж не відбулося, нічого зі мною не сталося, але наслідки вони потім дуже довгі роки дають про себе знати, бо людина не відчуває себе у безпеці, людина травмована, у людини змінюється відношення до самої себе. І ось ця попрана гідність, вона потребує довгого відновлення, і повинен хтось бути рядом, хто підтримує людину на цьому шляху. Також люди, які залишились на території окупованих з різних причин, більшість з них вони намагаються доглядати за старими родичами, за людьми похилого віку або якісь інші причини. Не секрет, що виїхати з окупованої території, то дуже багато, ну, багато грошей треба, щоб виїхати. Мало хто з наших людей має такі гроші. То вони стикаються також, що немає правового реагування, ніхто не захистить, і тому треба терпіти, ну, що ж зробиш. Відбуваються жахливі речі. Чи вчиняється гендерно зумовлене насильство відносно, власне, людей похилого віку? Відносно похилого віку, знаєте, особисто я не мала справи саме з такими випадками, але те, що, ну, якби знає, звучить в полі, то так є. І скажіть, будь ласка, чи працюєте ви з тими, хто досі лишається, власне, на окупованих територіях, можливо, форматом онлайн, можливо, хтось таки звертається в центр допомоги врятованим? Так, звертаються. Звертаються люди, у яких є якийсь мінімальний зв'язок. На окупованих територіях подекуди ще лишається зв'язок, і він відновлюється, коли там тиша, а коли якісь там військові передислокації, так, то зв'язок глушать, і тому люди як мінімум можуть писати. Тобто відеозв'язок, дзвінки, то зовсім складно, але переписка, вона може бути у телеграм-каналі, у інших месенджерах, воно може бути. І на цьому етапі також можна підтримати людину, також можна надати якусь допомогу, аби вона вберегла своє здоров'я, якось стоїть питання про те, аби вона вижила на цей момент, і лише потім, вже коли зміняться обставини, отримала повний комплекс допомоги. Але щодо виживання в таких умовах, перших якихось кроках
ми можемо допомогти і так спілкуємося з людьми, підтримуємо як можемо, шукаємо через волонтерів на окупованих територіях, залишились люди, які допомагають іншим людям. Ми шукаємо якісь виходи на лікарів, які можуть допомогти на якусь психіатричну підтримку, на якісь інші моменти, аби людина хоча б мінімально отримала те, що на що вона може розраховувати від нашої держави. Який приблизно відсоток або частина людей, які звертаються до вашого центру, потребують саме довготривалої психологічної допомоги? Ну, це кожна людина, вона реагує залежно від того, яка у неї, з чого стартує, так? Тобто, якщо була людина стійка до війни, якщо у людини не було якихось трагедій дуже тяжких у житті, то вона така більш все ж таки стійка, і вона може відновлюватись самостійно при мінімальній підтримці. Але є люди, на яких впливають події настільки важко, що терапія повинна бути довготривалою, і вони самі це розуміють. На перших етапах людині зовсім складно розмовляти про такі речі. Може пройти не один, не два, не три зустрічі, поки людина розкриється. І ще от такий от момент, що ті історії, які зараз випливають у мережах, в інших медіа, то вони сколихують старі сексуальні травми, і починають звертатися жінки, в яких саме ці події сколихнули те, що вони надійно так приховали у своєму житті, і здавалося б, що воно зовсім на мене не впливає, але почались звернення зі застарілими якимись травмами стосовно сексуальності. І ще один момент, що люди, які були в полоні на окупованих територіях, там також є такі проблеми, і тут накладається одне на інше, тобто сам полон, то вже велика травма, і якесь насильство по відношенню до людини саме в цей час, воно досить руйнівно для психіки людини. Дякую вам за інформацію. Пані Надія, можливо, наостанок хотіли щось додати? Звернення, можливо, якесь до глядачів? Так, хочеться сказати, що центр наш саме і створений для того, щоб допомагати, і не мовчіть, звертайтеся, ми раді це зробити, допомогти. Дякую вам за вашу роботу. Дякую. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Надія Басіч, координаторка Центру допомоги врятованим, та Ганна Тертинських, психологиня Центру допомоги врятованим. Говорили, власне, як цей центр функціонує, кому він допомагає, про його цілі, мету, про роботу з деокупованими територіями і також навіть онлайн з тими, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях України. Також хочу нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Заходьте на наші сторінки, знайомтеся з нашим контентом. Він інформаційний, і є в нас розважальна програма. Дуже багато чого цікавого та корисного можете побачити, або навіть запропонувати щось інше, якихось експертів, героїв, унікальні історії, адже зараз кожен другий українець – це фактично герой, що наближує нашу перемогу. З вами була Анна Гробенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».